Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. Прямуємо на поле. Короче, у нас знаходиться дуже високо, блядь. Вроді церква. І мені дали отакі от калоші, блядь. Повний піздець. Файт! Вже наближаємося. А так нам ще пристоїть піти. І через 5 хвилин ми вже будемо на місці. І так, друзі, ми зараз знаходимося в Судовій Вишні на полі. І тут найвища точка цього міста. Дивіться, як видно, прикольно весь краєвид. Повністю все. Зараз я покажу поле, воно дуже велике, піздець яке велике. Ось воно це поле. Зараз будемо починати красувати. Що все закінчили, ще залишилось тільки в обід, після обіду прийти і захерачити. В общем, зараз прямуємо. По май. Завтра має травневі свята, 31 число. І по традиції всі брами прикрашаються липою, блядь, і камишами. От ми зараз йдемо з моїм кентом. Зараз я з ним побачуся і ми підемо за тою липою. Коротше, херачимо через цвинтар. Що ти маєш нарвати лип? Березу. А що березу? А чого не березу? А липу раніше рвали. Коротше, на берези йдемо. Викручовувати молоді берізки. Єбать. Коротше, забрали, блядь, такі камиші, що піздець. Шукаємо берези. Що ти там далі? Ще одну бачиш? Єбать, така здорова. Жістякевич. Зараз будемо хуярити берези. Безпощадно, блядь. Диви, він в'їбав майже березу за пару секунд. Видно, що топорик нагострений. Все ради свята, природа нищиться. А ну покажи гільку. Єбанути. Нормал. Зараз ще такі дві, коротше, їбане. Тут трава така, що піздец. По коліна. Юра каже, тут андатри лазять. Так, зараз будемо нищення природи номер 2. Хуярить другого. Безпощаден чоловік. Були дві берези, не стало двох берез. Все. Ти ходив в урологічний інтернат. Місто Судове. Місто Судове. Дідом сьобнуть, піздар. Ляндра, сама матяра чувіха тут. Та Юрка в пізду показувала. Що дурак, блядь. Наїбашили липи. Алергія їбуча. Коротше, наїбашили липи. Завтра свято. Йдемо додому. І така то хуйня малята. Коротше, блядь, недавно ходили в магазин купляти бірмікс. Такий айс маргарита. І получилося так, що один на халяву. Тупо наїбало. Думав, ти два береш. Навіть наїбав, коротше, блядь, продавщиць. Чого наїбав? Намотали для оцього штуцера, блядь, бірмікс. Тепер він теж радий, так. Ми сидимо, п'ємо маргариту, і тут, блядь, прилетіла така от хуйня. Там такий таракан, що мій палець, блядь. Та нахуя ти, блядь, то мутиш, сука? Кропка, блядь! Єба! Все, блядь, вилетіла. Пізде. Чорт пізда. Я охуєл.